Дівчата, хочемо запропонувати вам актуальну модельку цього сезону. Чорні базові лофери з натуральної шкіри на бежевій, износостійкій підошві. Внутрішня підкладка та устілки шкіряні, тому вашим ніжкам буде максимально зручно та комфортно під час ходіння. Пара гарно виглядає, суперлегка, а також доступна з натуральної замші, ще й за дуже вигідною ціною. Тож переходьте на сайт та обирайте свою пару.